врізався у надгробок на могилі. У вівторок ввечері на Новотроїцькому кладовищі сталося ДТП. Близько 19-ї години нетверезий водій легковика не впорався з керуванням та пошкодив одразу три пам'ятники. Про це правоохоронцям повідомила кондукторка автобуса, яка стала свідком події. Тест на вміст алкоголю в крові порушника показав понад 2 проміли. Як чоловік пояснив поліцейським, він вжив пляшку горілки після аварії. Я не п'яний був, мене підрізали. Що ти